Суддя не може заслухати двох свідків у справі про побиття правоохоронцями чоловіка у гаражному кооперативі Києва. До Деснянського районного суду мали прийти патрульні, колеги підозрюваних, однак вони вкотре ігнорують засідання. Прокурор каже, з лав поліції їх звільнили, аби ж наступного разу. Суд таки заслухав їхню версію тих подій, колишнім патрульним ще раз надішлють повістки. Потерпілий Володимир Пономаренко припускає, що вони бояться йти у суд, адже брали участь у побитті. Атаманенко – це той третій, який був участвував в інциденті, при цьому давив мені на спину колінкою. І Атаманчук – це дівчинка, яка теж була поліцейською, якою була нагрудна камера, яка на запит слідчого, чому не включали, вона говорила, забула. Нагадаємо, справа тягнеться з початку 2017 року. Саме тоді нашим журналістам потерпілий Володимир Пономаренко показав кадри, на яких чітко видно, як патрульні поліцейські б'ють чоловіка, вихоплюють з рук телефон та, ймовірно, видаляють відео. Нині цих патрульних підозрюють у перевищенні влади або службових повноважень. Судове засідання над ними перенесли на 11 вересня.